Вітання глядачам телеканалу «Зет». В ефірі програма «Погляд». Сьогодні до нас у гості завітав заступник лідера радикальної фракції Олега Ляшка та народний депутат України Віктор Галасюк. Моє вітання, пане Вікторе. Вітаю. Тож, уряд України вже прогнозує зростання економічне в 1% на наступний рік. Що ви можете сказати з цього приводу? Як це може вплинути на економічний стан України зараз? Ну, насправді, 1% – це нічого. Це значить консервація бідності в країні. Це значить подальше перетворення України на сировинний додаток інших успішних країн. Тому наша команда радикальної партії розробила економічний план, який дозволить Україні зростати на 10% на рік. Це коротко абсолютно реально. Про нього зараз. Це комплексний підхід, який передбачає, починаючи від повної заміни суддів і прокурорів, часткового списання державних боргів України, так як це робили для Польщі, так як це робили для Греції, і закінчуючи новим економічним курсом країни, який передбачає ставку на власне виробництво, на імпортозаміщення, на стимулювання експорту, на підтримку національного виробника. До речі, ми сьогодні з Олегом Ляшком були на Запоріжсталі, де запустили нову піч, і це дуже добре. Майже 2 мільярди гривень інвестовані в розширення виробництва. Рекордна виплавка сьогодні йде завдяки цьому. Це дуже важливо. І нам дуже приємно, що в цьому є внесок нашої команди, радикальної партії, тому що ми вибрали продовження ще на рік підвищеного вивізного мита на металобрухт. Це означає, що українські металурги будуть з роботою, заводи будуть з сировиною, армія з технікою і зброєю. Тому це дуже важливо. Тому цей наш економічний план – це є новий економічний курс країни, який дозволить одночасно розвинути виробництво в країні, забезпечити значно вищі соціальні стандарти, підняти заробітну платню і пенсію, щоб це відбувалося там не на 3, на 5 чи на 10%, а суттєво, щоб громадяни це відчули. І при цьому, щоб не було розмухування інфляції, тобто, щоб громадяни, отримавши додаткові надходження і заробітної платні і пенсії, щоб вони в крамницях відчули, що вони можуть більше на це придбати. Тобто, це є план радикальної модернізації країни, і це є повна альтернатива тому, що робить діюча влада. Ви саме заговорили за підтримку власного виробника. На вашу думку, знову ж таки, сьогодні держава як підтримує наших промисловців? Ви можете спитати про це самих промисловців. Цензурно вони відповісти на це питання не можуть. Так? Тому що сьогодні держава робить абсолютно дурні речі. Мер Києва купує польські вагони, значить, трамваї, так? Замість того, щоб купувати запорізькі, замість того, щоб купувати в Дніпрі чи у Львові. Так? Тобто, тому сьогодні треба купувати українське і платити українцями. Для цього ми, якраз наша команда, запропонували промисловий пакет реформ. Він передбачає нову форму державних закупівель, купуй українське, плати українцям, щоб українці мали перевагу. Тобто, навіть якщо наші трамваї на 10% дорожче за польських, треба брати наші, бо кошти підуть українцям, це робочі місця, це податки, це правильно. Які ще кроки ви пропонуєте? Безкоштовне підключення до інженерних мереж. Ми внесли такий законопроект в Раду для того, щоб той, хто будує новий завод, нове виробництво, новий агропромисловий комплекс, так, чи просто будинок, так, для того, щоб підключення до мереж електричних, газових, водних було безкоштовним, бо в тарифі ми потім і так сплачуємо інвестиційну складову. Так, до речі, працює в США, так працює в Ізраїлі, і ми хочемо зробити ці революційні зміни в Україні. Сьогодні Олег Ляшко говорив і на Запоріжсталі, на Моторсічі під час наших зустрічей з колективами про такі ініціативи, як, зокрема, індустріальні парки. Запоріжжя має дуже потужний промисловий потенціал, який не реалізований. Є майданчики, які можна використати під нові виробництво, створити тут десятки тисяч робочих місць, дати містянам заробітну платню гідну, щоб люди не виживали, не ходили там по базарах і не тікали за кордон, а нормально працювали себе вдома. Тому індустріальні парки – це спеціальний податковий режим, щоб заманити інвесторів в Україну, щоб вони сюди вкладали, тут виробляли, і ми жили від власного виробництва, а не від закордонних подачок. Так? І скільки за роками це може тривати? Сподіваюся, що законопроекти ці будуть прийняті вже цього року, і вони встановлюють одразу ці інвестиційні стимули. Буквально на перший же місяць ми відчуємо позитивні зміни, бо я знаю, що сьогодні в багатьох містах України створені індустріальні парки, але вони не мають умов, які дозволили б їм залучити інвесторів. До речі, це є механізм залучення децентралізації, залучення ресурсів до бюджету, тому це дуже важливо. Сьогодні ми говорили з паном Богуслаєвим на Моторсічі про законодавчі наші ініціативи, про стимулювання експорту. Ми домоглися вперше за 25 років, прийняли закон, розроблений нами з Олегом Ляшком, про експортно-кредитне агентство. Що воно дасть виробникам? Воно буде забезпечувати здешевлення відсоткових ставок
заявок по кредитам, страхувати і гарантувати експортні контракти. Тобто, щоб українські вагони, літаки, продукція машинобудування будь-яка з високою доданою вартістю, високонаукова, щоб вона продавалась за кордоном, тобто, щоб вона була там затребована, бо коли кредити в Європі по 2%, а в нас по 20%, то собівартість штучно завищується, і ми не можемо вигравати за кордоном ці тендери. Так от, завдяки нашому експортно-кредитному агентству це буде можливо. Більш того, ми зараз подаємо, вносимо наступного тижня в Раду законопроект, який розробляли спільно з запорізькими промисловцями, в тому числі, про зняття штучних обмежень на продаж валютної виручки, які встановлює Національний банк. Тобто ми хочемо створити комплекс умов, щоб в Україну було вигідно заводити інвестиції, валютну виручку, щоб українську продукцію купували і в світі, допомогти нашим виробникам, і в себе вдома. Бо це, розумієте, це повна, ну, м'яко кажучи, дурня. Наприклад, міністр інфраструктури каже, що німецькі вживані електрички дуже гарні, тому це гарно для України. А ми абсолютно переконані, що для України гарно випускати власні електрички, які може будувати і Крюківський вогнобудівний завод. Я впевнений, що і на підприємствах Запоріжжя, безумовно, на 100% ще експортувати за кордон. Для того треба створювати умови. А зараз відбувається повна параноя. На кошти державного бюджету, на наші з вами кошти, платників податків, держава і окремі міста купують закордонну продукцію. Тобто, по суті, вони дарують робочі місця. Наші з вами, українці, вони дарують їх за кордон. Да? Тобто, і це величезні втрати для економіки. І з таким, безумовно, з такою політикою, як сьогодні проводить влада, про 1% річних економічного зростання можна тільки мріяти. З тією політикою, яку пропонує наша команда Радикальної партії, ми будемо мати впевнені 8-10% економічного зростання, і люди відчують, що зарплата буде підвищуватися, пенсії, а ціни будуть зростати повільніше. Це саме головне – забезпечити випереджальне зростання доходів. Тому ми, до речі, дуже жорсткі вимоги висуваємо до пенсійної реформи, яку сьогодні вніс уряд. Да? Бо уряд там хоче підвищити єдиний соціальний внесок для шахтарів, металургів, для транспортників, енергетиків. Ми не дамо їм цього зробити. Ми ми заблокуємо ці голосування, ми внесемо нашу, внесли вже нашу поправку, ми її відстоюємо в парламенті, залишимо на рівні 22%. Тобто ці професії, це дуже важливо, бо це безпосередньо стосується Запоріжжя. Ми доможемося того, що буде підняти з жовтня соціальні стандарти. Уряд хоче підняти тільки на 5%, да, прожитковий мінімум. Ми висунули наші вимоги, 15%, щоб підняти прожитковий мінімум до 1500 гривень, це перше. А друге, це щоб жодна пенсія і заробітна платня в Україні не могла бути менше цього прожиткового рівня. Бо сьогодні є люди, які в Україні на 949 гривень соціальної допомоги живуть, а таких людей сотні тисяч. Ми виправимо цю кричущу несправедливість і приведемо відповідність до статті 46 Конституції, те законодавство, яке сьогодні існує в країні. Люди отримують хтось плюс 500 гривень, хтось плюс 300 гривень. А до речі, шахтарі, металурги, енергетики, хіміки, транспортники, які мають великий трудовий стаж, які мали велику заробітну платню, коли працювали ще при Радянському Союзі, вони отримують додатково, згідно наших пропозицій до пенсійної реформи, додатково отримують понад 1000 гривень до пенсії. Тобто це мають бути дуже суттєві такі надбавки. Це, по суті, навіть не надбавки, а просто та справедливість, яку держава має забезпечити. Тому низка таких принципових вимог, безумовно, скасування податків на пенсії і так далі. Окремо хочу наголосити про нашу вимогу врахування в пенсійний стаж терміну навчання у вищому навчальному закладі, щоб людина не втрачала, якщо навчається вищу освіту, там 4 чи 5 років для стажу, це дуже вагомо, да? Щоб враховували трудовий стаж для тих підприємців, які сплачували єдиний пенсійний внесок і сплачують, так? Тобто він може займатися підприємською діяльністю, але якщо платить до пенсійного фонду, має справедливо отримувати пенсію. Тобто низка таких системних вимог до пенсійної реформи, без якої ми її не будемо підтримувати. Я впевнений, що ми змусимо піти уряд на зустріч українським пенсіонерам. І що це дасть? Це, до речі, дасть не тільки реальний якийсь крок вперед щодо соціального захисту в Україні, це дасть імпульс зростанню економіки. Чому? Тому що український ВВП, економічний пиріг, який створюється взагалі в країні, він на 70% залежить від споживчого попиту домогосподарств. Тобто, наші з вами, якщо в нас є кошти, ми купуємо в крамницях, там в аптеках, то платимо за послуги. Економіка зростає. Якщо в нас з вами немає коштів, економіка занепадає. Тому що в людей були кошти, треба підняти заробітну платню через мінімальну, зокрема, і ми до речі, якою вона зараз повинна бути? Уряд хоче підняти лише до 3700 гривень, але ми внесли законодавчу ініціативу, наша команда Радикальної партії, щоб зробити мінімалку 5000 гривень, і ми будемо домагатись наступного року підняти мінімалку до 5000 гривень. Звідки брати кошти? Звідки брати кошти, ми показали. Більш того, ці джерела перекривають в кілька разів. Це перекриття контрабанди.
контрабанди на митниці, це реструктуризація часткового списання державного боргу, це детінізація економіки і це розвиток виробництва. Насправді ці джерела покривають потребу, яка потрібна для такого підвищення мінімалки, в кілька разів. Тому запаси є, потрібна тільки політична воля. Коли нам сьогодні кажуть, що це неможливо, ви не зможете, це там не буде і так далі, я кажу, згадайте, як 2 роки тому ми з Олегом Ляшком виборювали підняття мінімалки вдвічі, коли вона була 1600. Я думаю, що люди це пам'ятають. І нам казали, це неможливо, це там хтось казав, так, це не потрібно. Так, знову ж таки, ціни ж зросли. Це комунізм, так, підняли ж зарплатню, але ж ціни зросли. Ви подивіться, наскільки зросли ціни і наскільки зросла заробітна платня. Коли ми сьогодні кажемо, що інфляцію уряд сьогодні обіцяє, там, скажімо, там 8%, але реально вона сьогодні десь виходить 11%. Але мінімалку підняли вдвічі. Понад 4 мільйони громадян додатково, по суті, мова йде з 1600 стрибок до 3200. Покажіть мені хоч одну людину, яка отримує мінімалку, яка каже, що це не потрібно. Я думаю, що проти можуть виступати тільки люди, які взагалі не розуміють, що таке жити на такі кошти. І дай Бог, щоб кожен не знав, що таке на такі кошти жити. Тому ми хочемо, щоб мінімалка була 5 тисяч гривень, але для того, щоб зросли суттєва середня заробітна платня в економіці, безумовно, недостатньо тільки одних адміністративних рішень. Да? Тобто можна робити разово такі от сміливі кроки, але паралельно треба розвивати промисловість. Тому ми одночасно пропонуємо підвищення соціальних стандартів заробітних плат і пенсій, але одночасно розвиток системної промисловості, тому що якщо не робити це, то тоді ті кошти, які люди отримують, вони підуть на купівлю, знов-таки, там, китайських, турецьких, польських, інших товарів, і це буде розкручувати інфляцію, це буде, не буде посилювати нашу економіку. Завдання одночасно – підтримувати промисловість, щоб люди купували продукцію українського виробництва, це дасть суттєвий імпульс економічного розвитку, бо ну, візьміть, ми, наприклад, вирубаємо ліс-кругляк, і донедавна, поки ми це не заборонили, він вивозився в Польщу. По 50 доларів за кубічний метр продається цей ліс-кругляк як сировина, а готова продукція, вже меблі, папір, пелети, коштують понад 1000 доларів за той самий кубічний метр. Чи, наприклад, сьогодні ми були на Запоріжжі-Сталі. Да? Тонна металобрухта, який до прийняття нашого з Олегом Ляшком закону виїжджала за кордон за безцінь, це десь 200 доларів за тонну коштує цей експорт. Коли ми говоримо його переплавити вже в чугун, в метал, вже переплавити його в готову продукцію, зробити, наприклад, колесні пари, колесні пари, в них тонна коштує 1500. Ну, тобто різниця, уявіть собі, практично в 10 разів різниця. Тобто між сировиною і готовою продукцією. От наше завдання, місія Радикальної партії, зробити так, щоб в Україні відроджувалось виробництво, щоб ми були потужніші, ніж були ще 20 років тому. Бо ви подивіться, будь-яке місто. В маленькому районному центрі було там 15 заводів. Да? Сьогодні залишився один, і якийсь ще один не дорізали до металобрухту, а інші взагалі 13 закрили, порізали і забули. Були про них. Наше завдання – це змінити, відродити. Ми маємо так само, як поляки, як турки, як словаки, бути виробниками. Тоді будуть потрібні українці в Україні, і не треба буде руйнувати свої сім'ї, виїжджати за кордон, щоб там 300 євро заробити і надсилати своїй родині. Ми маємо абсолютно чіткий план, як це зробити. І сьогодні, до речі, наше спілкування і на Запоріжжі-Сталі, і на Моторсічі, воно повністю підтверджує правильність нашої економічної політики. І однозначно є підтримка і від колективів цих підприємств, і від керівництва цих підприємств, що та програма, яка запропонована командою Радикальної партії, вона в інтересах виробництва, вона в інтересах Запоріжжя, вона в інтересах всієї України, в інтересах всіх тих, хто хоче, щоб Україна була справжньо незалежною, потужною і не залежала від закордонних якихось подачок чи кредитів, коли нам розповідають, що ліс-кругляк ми маємо продати, пенсійний вік підняти, землю продати, що нам робити? Що нам робити, ми самі розберемося, як тільки дамо лад своїй економіці. Як це зробити, ми знаємо. Ви заговорили за кредити? Тоді що з ними робити? Дуже великі суми Україна вже винна. Абсолютно. Я вам скажу, що я думаю, що мало хто взагалі здогадується, скільки коштують Україні ці кредити. Ви знаєте, що в бюджеті одні тільки відсотки за виплату державного боргу перевищують 110 мільярдів гривень на рік. Тобто це фантастична сума, це більше, ніж на освіту, це більше, ніж на медицину, це навіть більше, ніж на Міністерство оборони під час військової агресії. Це абсолютно неприпустимо. Саме тому наша команда, єдина, хто взагалі ставить питання, по-перше, про реструктуризацію, тобто часткове списання державного боргу, щоб наші партнери, європейські, американські, інші, пішли нам на зустріч і списали нам частину боргів, хоча б принаймні половину, як вони зробили це для Польщі, для Греції, хоча там не було військової агресії Росії. Тобто ті країни знаходились в значно кращих умовах, ніж ми сьогодні. Тобто це справедливо, це потрібно нашій країні. Друге, потрібно залучати в країну інвестиції, в тому числі прямі іноземні інвестиції, а не набирати борги, за які потім ми з вами, платники податків, будемо платити. Для цього потрібно прийняти низку тих законів, які я про сьогодні називав. Про індустрію
індустріальні парки, про безкоштовне підключення до мереж, про усунення штучних регуляцій Національного банку. Формула державних закупівель «Купуй українське, плати українцям». Тоді будуть зацікавлені і американці, і японці, і європейці приходити в Україну, тут будувати виробництво, бо вони будуть знати, що український економічний кордон захищений, їм вигідно мати тут виробництво. Тут у нас є все. Є сировина, є люди, є попит на цю продукцію. Тому треба проведення її робити. Ви не думаєте, що інвестор, він побоїться заходити сюди, якщо тут війна? Ви знаєте, є відповідь на це питання. Подивіться, наприклад, Ізраїлю. Коли країна з другого дня свого народження, з другого дня живе до сьогодні в стані надзвичайної ситуації, надзвичайного стану. Вони продовжують це рішення ізраїльським парламентом, кнесету, кожні півроку. І от до мене нещодавно приїздив мер містечка невеличкого Малий Адумім, 42 тисячі населення. Він створив індустріальний парк, і його 24 роки переобирають мером. Безробіття він довів до рівня 0,7%. До нього араби приїжджають на роботу працювати в цьому індустріальному парку, хоча в них же ж протистояння фактично військове, і заробляють в парку $1,500 на місяць. Хоча в себе вони на батьківщині можуть заробити $200. От відповідь на питання, що економічний розвиток потужний і ставка на промисловість дозволяє країні навіть в умовах військової агресії, навіть в умовах тероризму, постійного протистояння ставати сильнішою, а не слабшою. Тобто сьогодні військова агресія проти нас і та ситуація, в якій ми знаходимося, і ті величезні видатки на оборону, які ми виділяємо, вона має тільки додатково стимулювати економічне зростання, а не бути виправданням, а чого ми сьогодні не можемо робити. Повірте мені, інвестори не дурні, і багато з інвесторів, коли вони порахують, що якщо для них єдиний ризик – це є АТО, і вони бачать, що він є контрольований через високі видатки Міноборони, через те, що в нас справжня потужна армія, через те, що нас підтримують Сполучені Штати Америки, Європа, через те, що є перспектива розв'язання цього конфлікту. Але коли немає шаленої корупції і тиску контролюючих структур, коли є податкові стимули через індустріальні парки, коли кредит є доступний через експортно-кредитне агентство, коли підключитись до мереж можна безкоштовно, як в США і Ізраїлі, а не з бюрократією бандитизму, як сьогодні в Україні. Вони туди рахують і кажуть, окей, на ці риски ми можемо погодитись, бо ми довгостроково віримо в Україну. А сьогодні виходить, що влада знаходить собі виправдання. А чому не створювати привабливі умови для інвестицій? Бо, бачите, йдуть військові дії, і де ви бачили країну, яка зростає там під час, наприклад, тероризму чи військової агресії. Хай вони з'їздять в Ізраїль, в Малий Адумім, і подивляться. Бо там мер безробітних в місті знає в обличчя. От покажіть, хто може таку ситуацію сказати в Україні в якомусь місті. Ми хочемо, щоб в Україні безробітних можна було порахувати на одній долоні. І щоб не було того шаленого відтоку людей, як сьогодні. 1,5 мільйона українців офіційно за 2 роки виїхали в Польщу працювати. Та це катастрофа. Це має розглядатися на рівні, там, я не знаю, РНБО, президента, скликатись позачергові засідання. А вони сидять, ніби нічого не відбувається. Тобто те, що сьогодні проводиться в сфері економіки, це по суті політика такого дрейфу сировинного. Тобто експортуємо сировину, набираємо кредити, люди виїжджають, бо немає роботи, і це замкнене коло. Наша команда знає, як розімкнути це коло, і ми демонструємо це, в тому числі через підтримку запоріжських підприємств. Бо, наприклад, уряд цього року хотів на 15% підняти земельний податок, індексувати. Ми з Олегом Ляшком не дали це зробити, і нашою поправкою боролися. Уряд потім казав, давайте 12, давайте 8. Ми дотиснули до того, що на рівні 6% обмежили індексацію земельного податку. Це шалений виграш для всіх промислових підприємств, в тому числі в Запоріжжі, і вони мають кошти, щоб сьогодні хоч ті, хто працюють, платити заробітну платню, а не податки віддати і потім не мати чим людям заплатити. Тобто це зробили, обмежили вивезення металобрухту з України, металурги мають роботу. Металурги мають роботу, значить живе Запоріжжя. І така сама логіка і в Дніпрі, і в Кам'янському, і в багатьох інших містах. І так треба брати галузь за галузю. Заборонили експорт лісокругляка. Сьогодні в 2,5 рази зросли інвестиції в цю галузь, деревообробку. Приходять європейські інвестори, будують нові заводи. Я був вчора в Рівному. 25 мільйонів євро шведський інвестор інвестував в переробку деревини в Україні, високотехнологічний завод, робочі місця, висока заробітна платня. Це те, що треба робити в усіх регіонах України, в усіх галузях промисловості. І ми маємо абсолютно чіткий план, ви можете навіть в інтернеті знайти антикризовий план розвитку економіки радикальної партії, він абсолютно публічний. Думаю, буде цікаво нашим мешканцям міста подивитися. У мене, напевно, тоді останнє до вас запитання. Вже незабаром вже починається опалювальний сезон. Що ж там?
Чи є якась надія, бодай, на те, що хоча б трохи, але тарифи будуть знижені? Ми боремося за зниження тарифів, причому ми пропонуємо конкретні механізми, як це зробити. Для цього, по-перше, необхідно кошти направляти не просто на субсидії 55 мільярдів, які люди не бачать, не відчувають, тобто вони не дають ефекту, вони консервують тільки залежність, да? А на енергомодернізацію лише 800 мільйонів, тобто на виправлення проблеми, який дисбаланс. Да? З іншого боку, ми бачимо, що в Україні достатні поклади власного природного газу, і треба його видобувати, а не імпортувати газ, не імпортувати закордонне вугілля. Ви подивіться, минулого року тільки природного газу і вугілля Україна імпортувала на майже на 4 мільярди доларів. Ну це нонсенс, ми маємо свій природний газ. Тому ми з Олегом Ляшком, з однодумцями, внесли в парламент законодавчу ініціативу, якою передбачаємо суттєві податкові знижки для тих, хто буде робити нові свердловини, буріння природного газу. Тоді нас десь з 20-го, з 21-го року, як тільки ми приймемо ці закони, ми повністю відмовились від імпорту природного газу. Чи то з Європи, чи то з якихось інших країн. Нам не потрібен імпорт, коли в нас є власний ресурс. В нас є газ, в нас є вугілля, в нас є талановиті люди, в нас тоді є металургія. Тоді ж нам, напевно, треба буде чекати до 21-го року, і зараз тарифи залишаться такими ж? Позитивний ефект буде поступовий, але це можливість, щоб знижувати тарифи зараз. Зараз ми ведемо боротьбу з Національною комісією перерегулювання НКРКП ринків, бо вона діє в непрозорий спосіб, вона просто штучно завищує ці тарифи. Це от окрема складова, да? І певні успіхи є. Ми, наприклад, відбили підвищення в 6 разів вартості приєднання до електромереж, яку хотіли ця комісія. Ми відбили газову абонплату, яку вони хотіли ввести в інтересах Фірташа і компанії. Тобто дещо вдається зробити. Але для того, щоб довгостроково забезпечити не тільки не підвищення, а ще й певне зниження тарифів, да? І щоб це нормально працювало для громадян, для економіки, треба видобувати власний газ, треба запроваджувати програми енергоощадності, щоб кошти йшли не в кишені олігархів через субсидії по колу, да, а щоб вони йшли на енергомодернізацію, утеплювати школи, лікарні, дитячі садочки. До речі, ми прийняли законодавство про енергосервісні контракти, розробили його, 2 роки його проводили в парламенті, через яке отаку термомодернізацію, тобто утеплення дитячих шкіл, дитячих садочків, шкіл, лікарень і інших бюджетних установ можна проводити повністю за кошти приватного інвестора. Тобто не потрібні бюджетні кошти, інвестор приходить, вкладає сам ресурси і отримує частку економії. Немає економії, нема коштів у інвестора. Тобто держава не ризикує, діти мають теплі, нормальні умови для навчання і життя, батьки спокійні, і ми з вами, як платники податків, не платимо Путіну ще за мільярд імпортованого природного газу. Бо ми ж розуміємо, хоч ми його купуємо в Європі, але видобувається він не на Луні десь, він видобувається відомо де. Тому нам треба газ не імпортувати і вугілля не імпортувати, а видобувати власне. Тобто це антикризовий план розвитку економіки, це план нашої фінансової, економічної, енергетичної незалежності і успіху України. І от ці темпи зростання економіки, про які я говорю, 8-10% на рік. Вихід на ці темпи дозволить нам наших країн-сусідів, таких як Польща, наприклад, наздогнати і за рівнем життя, і за якістю життя, і за перспективою. Тоді поляки будуть їхати в Україну працювати, а не українці в Польщу. Дякую вам за відповіді. А нагадаю, що ми спілкувалися з заступником лідера радикальної фракції Олега Ляшка та народним депутатом України Віктором Галасюком. Залишайтесь з нами на телеканалі ЗЕТ та будьте в курсі всіх подій міста. Побачимось.